Ущорне мальовниче селище на Тячівщині розгорнуте на стику трьох гірських масивів з чудовою природою та німецькими відголосками у інфраструктурі. Все це, здавалось би, справжня знахідка і приманка для туриста. Однак останній сюди не їде, бо немає чим, нема шляху. Та що вже про туристів говорити, якщо місцеві до найближчої лікувальної установи добираються не за лічені хвилини, а години. Ба більше, глибокі ями неодноразово були причинами аварії, а дорога – це ж життя. Любого шофера не влаштовують, бо треба постійно запчасті купляти. Діти на велосипедах у школу раніше ходили, побивають. Той жіночка молода на мотоциклі не такому тяжкому упала. І скоро, взагалі, дуже поганий перелом був у неї. То сразу рядишком. То обертаються, вже завезли би щось. Може би люди й самі ями засипали. Ну нічого, палець у палець, нічого ніхто не робить. Ми старі люди, але у нас душа болить за дітей. Теж нелегко. Якщо можна поїхати за 2 години, а треба ще вести 3, правити щодня. Просто не було ремонту. От вони зробили дорогу хорошу, чи не, і там фура везе, якщо ця машина везе 25 кубів, фура везе 40. І їздить везде, по Києву і всюди. І дорога не ламається там. Тут просто не було ремонту хорошого. От ямочні робили прошлий рік, а були його вже немає. Сільський голова селища Ущорне розповідає, дорога у населеному пункті не робилася вже більше 3 років. Ну, а багатостраждальний ремонт 6 кілометрів дороги від села Красна до селища Ущорне, про який ми неодноразово розповідали у випусках новин, вже минулоріч завершили. А от до самого селища справа не дійшла. А зараз дуже велика проблема у мене в населеному пункті, за те Ущорне. Зруйнована ущень, тому що ямочний ремонт вже не підлягає, тільки капітальний ремонт. Минулого року ми своїми силами з хлопців зібрав всіх шоферів і полатали ямочним ремонтом. Дала держава 100 тисяч на ямиковий ремонт і, можна сказати, підрядчик так подарував нам бітові, ми вже доробили все село полатали, але пропустили ті участки, де тільки капітальний ремонт вже можна зробити. А зараз все розбило, що вже не стоїть робити ямочний ремонт. То, як закає, гроші у вітер. У нас саме болюче це в населеному пункті, це наші автомобільні шляхи. Дороги дуже вже іменно в населеному пункті дуже занедбані. Да, є питання, що дорога стара, вже не технічно не розчитана на такі вантажні перевізки, ну, як зараз лісовози їздять. І потребує вже не ямкового, а капітального ремонту. Тендер провели Колочаво, Щорна, Калини, Бедевля, але виступили з кілометра 47 до 77. Це від Дубового до Бедевля. А цю ділянку не пропустили. Чому так, не знаю. Обранці Тячівщини підкреслюють, питання дороги є найпріоритетнішим у селищі Ущорне і про необхідність її відновлення клопочуть до різних рівнів влади. Ми зверталися і в область до губернатора, і в район зараз, і поки немає можливості зробити звідти фінансування. Але це дуже проблема, люди дуже стурбовані. Що... Дуже би ми хотіли, щоб обласна адміністрація звернула увагу на наш кущ, і ми будемо старатися теж щось вже заробляти і допомагати. Ну, на даний момент виробництва як такого у нас немає. Ми дотаційні, так як ціла область дотаційна. Ну, треба інвесторів. А інвестор сюди не прийде, бо тут немає належних умов для відкриття бізнесу, дорожньої інфраструктури, першочергово. Так само і турист. Поки у нас не буде дороги, туди турист не прийде. Зараз турист приїжджає на своїх машинах. Розумієте, поки дороги не буде, він не приїде. Безумовно, будучи цікава та що туризм, але ми вже це говоримо 10 років. А стоїмо на місці, яка відвісі далі там. Петро Костак додає, попри все сподівається, що невдовзі на неодноразові звернення і прохання щодо відновлення дороги в селищі все ж відреагують. І належно, не ямково, а капітально.